Доставка Глова у X-парку. Кому потрібні шашлики, пивасик, звертайтесь. У нас є фойл-райдери, які доставляють от на другому кільці. Будь ласка, в любу альтаночку прийде райдер Глова і доставить вам напої, шашлики, все, що треба для відпочинку. Замовляємо в X-Star Club доставку на скутфойлі. Працює безперебойно, незалежно від електричества чи топлива, бензин не потрібен, паливо не потрібне. Тільки у нас райдер заряджає свою батарейку борщем і погнав. І возить для вейкбордистів напої. Так що кому потрібно, будь ласка. Ось так вона працює. Ну давай, що ти там привіз? Дякую. До зустрічі. Сьогодні у Києві. Приєднуйтесь до нас, до нашої команди. Все буде круто.